Пане Филиппів, а як от ви сприймаєте оці розмови про те, війна буде затяжною, чи ми там в найближчі місяці побачимо якісь перемоги, як військовослужбовець в першу чергу? Я от уважно слухав ось цих учасників дискусії і насправді не сформував для себе відповіді на запитання, якою має бути інформаційна політика в державі в час війни. Бо війна – це така, даруйте, нештатна ситуація. З однієї сторони, так, ніби потрібно говорити правду. І більше нічого, крім правди. Але ми повинні розуміти, що цією правдою кожен може скористатися по-різному. І на превеликий жаль, в українському суспільстві ще є і колаборанти, і п'ята колона, і відверті диверсанти, які цю правду можуть використовувати і лити воду на млин агресора. Чи мовчати, чи говорити неправду? Я думаю, неправду говорити точно не варто. Інколи можна щось не договорювати. Але дискусія повинна, мені видається, бути і такою академічною для суспільства, що називається. І вона зараз такою є в цій студії. І я абсолютно погоджуюся із оптимізмом, який висловлювався стосовно того, що Україна точно переможе. І це буде перемога не в плані відтягування наступної війни, а така перемога, яка дасть можливість жити нам спокійно. Але з іншої сторони, ми не повинні відриватися від реального світу, бо це дуже і дуже небезпечно. І у війні є дві сторони. Тобто риторика в тому числі повинна бути дуже робоча. Тобто якщо ми хочемо перемогти будь-якого противника, у тому числі під час війни чи у війні, то ми повинні його ослаблювати. І в цій ситуації давно щось ми не чули про економічні санкції, про нові пакети цих санкцій, а ще залишається і нафта, і газ, і до кінця не вирішене питання ціни на нафту. А ці категорії однозначно є дуже важливі в цій ситуації, якраз в контексті ослаблення країни-агресора. Ми говоримо, що добре, щоб ця держава вже б не була такою великою, але очевидно, що і в цьому контексті дуже багато для розвідок різних країн. Бо навіть якщо користатися офіційними статистичними даними Російської Федерації, то на російсько-українській чи в російсько-українській війні здебільшого гинуть солдати Російської Федерації з тих регіонів, які, м'яко кажучи, не є мажорними. Але, на жаль чи на щастя, вони не є бідними за своїми корисними копалинами тощо. І оцю ідею теж потрібно вкидати в це російське, заангажоване, залякане суспільство для того, щоб там оці регіони думали про можливість автономії і якихось інших адміністративно-територіальних формацій. Це питання, яке стосується ворога, питання, яке стосується нас. Чи затяжна війна буде, чи не буде, точно не знає цього ніхто. Хотілося б військовим довго воювати? Точно ні. Але колись дуже слушно сказав головнокомандувач генерал Залужний, що раніше ми хотіли миру, а зараз нам потрібна перемога. Тому скільки для цього потрібно часу буде, стільки і будемо кувати цю перемогу. Але разом з тим завжди потрібно бути реалістами і, скажімо, готувати якісь такі сценарії, які би нам, може, навіть не хотілося про них думати. В тому числі, напевно, це один із підходів, який зараз тиражується про затяжну війну. Але при цьому ми повинні розуміти ще декілька речей. Наша суб'єктність в зовнішньому світі. Тобто, якщо дивитися на хронологію події з 24 лютого, то спочатку світ сумнівався, а встоїть Україна чи не встоїть. Потім даруйте за цинізм, але ці ситуації, як би це насправді цинічно звучало, допомогли військові злочини Російської Федерації. Ірпінь, Буча, Бородянка. І тоді гуманістична ось ця складова світового устрою дала поштовх для того, щоб нас почали забезпечувати зброєю. Знаєте, після зими ситуація може бути достатньо неоднозначною, тому що вартість енергоносіїв, вартість природнього газу, це може викликати певні запитання в партнерів наших зовнішніх, а тим паче викликати запитання в людей, які живуть в Європі, і просто вже зараз можуть собі задавати запитання, а чому ми так дорого за щось платимо. Тому ми повинні підвищувати свою суб'єктність. І в тому числі суб'єктність в плані економічних відносин. Бо постійно розраховувати на рибу, ми ж не тільки потребуємо зброї, ми ще й потребуємо фінансових ін'єкцій,
бо економіка працює м'яко чи слабко, і це не дозволяє державі жити, то тут ми повинні вже думати не тільки про те, як отримати рибу, а як отримати вудку, щоб цю рибу зловити. А це всебічна інтеграція економічна, я б сказав, суспільно-економічна. Це інтеграція нашої життєдіяльності в європейський простір. В плані експортно-імпортних операцій, в плані спільної участі в транснаціональних компаніях тощо. Це дуже важливо. І наша внутрішня політика, внутрішня економічна політика, внутрішня енергетична політика, тобто уряд, отут вже уряд, повинен формувати оці перспективи на довгу перспективу. Переможемо раніше – добре, але маємо готуватися до різних сценаріїв. Пане медицина колеги... піде вперед. Оптимістична дискусія, і навіть ви проявили такий оптимізм, говорили, що ще 6 місяців назад не знали, чи планувати ефір на наступний четвер, а тут же запланували на четвер 25 серпня 2023 року. 24 серпня, так? Угу. 24-го, в четвер. А якщо... Дай Боже, ми насправді про це просимо. А якщо про Україну мрії, то 32-го року відновлення незалежності чи наступного, але хотілося б в найближчій перспективі, то декілька пунктів. Стосовно війни, ну, найкраще згадати слова великого Кобзаря, що на оновленій землі врага не буде супостата. Всім відомі ці слова. Стосовно країни, в якій би хотілося жити, то це країна, де армія буде найавторитетнішою безальтернативною інституцією, де воїн буде мати всі ті чесноти, і всі будуть розуміти, що це ті люди, які завоювали, змогли, добилися, звичайно, що і з підтримкою, і з допомогою всього народу. Це країна, де кожен буде нести відповідальність не лише перед собою, але перед суспільством. І ніхто ніколи не скаже, ой, не піду я когось там вибирати, бо це вже за мене зробили цей вибір, я нічого не зміню. Бо те, що ти не зміниш, то змінять за тебе. І не факт, що змінять найкраще. Це країна, де ті люди, яких оберуть, чи політики, чи можновладці, ніколи не будуть ставити свої амбіції чи політичні амбіції вище інтересів суспільства і людей, яким щось гарантують і обіцяють, і жодного разу не будуть відходити від того, що пообіцяли чи що загарантували. Це країна, якій ще багато років доведеться допомагати нашим партнерам, але яка буде рівною серед тих партнерів, і всі на неї будуть так дивитися. Ну і насправді це країна, де колись батько, мати, діти, дружина, рідні підійдуть до могили загиблого воїна і скажуть, недаремно це все було.